жовтні 2017-го перевізники, які здійснюють маршрутні рейси в Ужгороді, звернулися до міської ради із проханням підвищити вартість проїзду від 4 до 5 гривень. Свою позицію обґрунтовують збільшенням ціни на дизпаливо та браком досвідчених водіїв через низьку заробітну плату. У собівартості перевезень, які ми подаємо і інші перевізники, приблизно вартість палива складає 32-35%, вартість зарплати 25%, вартість ремонтів запчастин, акумуляторів, автошин 18-20%. Вартість тільки матеріальних витрат і зарплати – це вже більше як 80%. І всі ці компоненти змінилися у рази. Наше законодавство говорить, що якщо вартість будь-якого із компонентів, які входять в собівартість, змінилася на 10% плюс чи мінус, то це вже є підставою для перегляду тарифів. Новину про можливе підвищення тарифів на перевезення громада міста сприйняла по-різному. Для когось такі дії є безпідставними, оскільки якість громадського транспорту Ужгорода, за їх словами, бажає кращого. Зростає тільки ціна, але якість не зростає. Хтось розуміє, чим спровоковане це подорожчання і очікує електронні проїзні квитки, які міська рада вже незабаром планує запровадити в Ужгороді. Вони повинні читати все. Вони повинні читати іншу картку будь-якого банку, вони повинні читати QR-код, магнітну карту. Надіємося, що це буде краще. Громадяни пільгових категорій отримають безоплатно. Є програма у місті, яка буде відшкодовувати банку за собівартість цієї карточки. Присутні більшістю голосів підтримали пропозицію підвищити вартість проїзду за маршрутні перевезення до 5 гривень.